Христос рождається на календарі вівторок, 4 грудня. Сьогодні велично прославляє Свята Православна Церква введення у храм Пресвятої Богородиці. Від цього свята на богослужінні починають співати «Христос рождається», готуючи віруючих до гідної зустрічі свята Різдва Христового. А в головному піснеспіві праздника «Тропарі» церква велично прославляє Богородицю. В храмі Божому Діва ясно з'являється і про Христа всім сповіщає. У старозавітних книгах 4 століття ми знаходимо спомин святителем Григорієм Ніським про почитання такої події, як введення Пресвятої Богородиці в Єрусалимський храм. А вже у 8 столітті, у день введення, проповіді виголошували святителі Герман і Тарасій, патріархи Константинопольські. Отже, ми бачимо, що Свята Церква ще з давніх часів встановила урочисте святкування введення Пресвятої Діви у храм. Коли маленькій Марії виповнилося 3 роки, праведні батьки Іоаким і Анна, виконуючи свою обіцянку, якщо у них народиться дитя, присвятити його на служіння Богу. Тож, одягнувши пречисту Марію у найкращий одяг зі співом і з запаленими свічками, привели її до Єрусалимського храму. Назустріч їм вийшли священники на чолі з першосвященником Захарієм. І ось, зміцнена силою Божою, ще майже немовля, Марія впевнено подолала 15 високих сходинок, і Захарія, отримавши Боже благословіння з небес, ввів Пресвяту Діву у святеє святих, куди тільки раз у році входив першосвященник з очисною жертовною кров'ю. Усі присутні у храмі були вражені цій незвичайній події, а праведні батьки, вручивши дитя волі Отця Небесного, повернулися додому. З того часу преблагословенна Марія виховувалася благочестивими дівами. Сокровенним її життя було в Єрусалимському храмі. Але ж ми знаємо, що вже 100 поколінь православних християн молитовно згадує про те, як святість маленької дівчинки і святість храму об'єдналися у цей величний день, щоб святість Бога і людини з'єдналися у Христі. Сьогодні, у такий особливий день, від імені правлячого архієпископа Феодора Мукачівського і Ужгородського та священнослужителів єпархії, ми вітаємо усіх вас, дорогі брати і сестри, зі святом введення у храм Пресвятої Богородиці. Стараємося і ми уподібнюватися до Пресвятої Діви Марії в її ревному служінні Господу, щоб своєю вірою, смиренням і постійною працею змогли стати оселею Господа та храмом Святого Духа.